Круто! Всім привіт! Це Нью-Йорк Сіті, Брайтон Біч і чайки прямо біля нас. Зараз будуть какати мені на голову, я сподіваюся, що ні. А, я жартую. Сьогодні водохреща, і ми, звісно, як справжні українці, хочемо приєднатися до цієї події. Ось і на вулиці реально холодно. Особливо вітер. І. А що вони сіли? Що вони хочуть? Короче, тут якісь перегони. Все, ми пішли купатися, давайте, до зв'язку.